А ваш скептицизм ви можете пояснити, Павле? Просто, розумієте, і президент Зеленський, і Шмигаль, і слуги народу вважають всіх нас ідіотами. І вони просто сміються з нас. Відкрийте тариф сьогодні на Нафтогаз. Хіба не ваш уряд прив'язав ціну до ринкової? Хіба не ваш уряд це зробив? Я про сьогоднішнє рішення про 30% зниження. Про 30% зниження. Відкрийте сайт Нафтогазу, і ви побачите сьогоднішню ціну на газ на рівні 7,22 гривні за кубометр газу. Вони встановили на 6,99. Тобто зниження відбулося на 3%. Не на 30, не на 20, не на 10, а на 3%. І зараз слуги народу разом з президентом, у них завдання справді погасити ці тарифні бунти. І вони вам будуть ходити по студіям і брехати про те, що ми на 30% вам знизили. От побачите, 30%. Немає ніяких 30%. 30% це означає, ціна на газ має бути 5 гривень за кубометр. От кожна людина, яка зараз побачить в своїй платіжці ціну вище, ну якщо з доставки 6 гривень, знаєте, Зеленський і слуги народу вас черговий раз обдурили. Олександр Лазарєв. Павло, значить, електрика дорожча, а відповідно все це системно дорожче. Я маю на увазі і харчі, і перевезення, і в тому числі хліб вже не є секретом, піднімуть, напевно, на 20-30%. Ну і це, власне, ефект має звичайний. Скажіть, будь ласка, а як з цим боротися? Ну, знов таки кажу, але бачите, зверніть увагу, що суспільство піднімає питання і газу, і електрики. Ну, субсидії на електрику немає, розумієте, в чому справа? Тому що це болить людей, і те, що скасували пільгові оці от тарифи, і оці от розбиття день-ніч скасували, фактично встановили єдиний тариф. Дивіться, Зеленський і Шмигаль про це ж не говорять. Ми вам якісь там субсидії даємо. Тепер я про захист системи субсидій. От дивіться, колеги. І ви сказали, ви, Олексій, що кожен має займатися своєю справою, кожен є фахівець цієї справи. Я не був енергетиком, я не формував тарифи, я не був міністром енергетики. У нас була група людей, група товаришів. Це НАК «Нафтогаз України», той же ж Юрій Вітрєнко, який через МВФ пробив оцю от формулу підняття цін на газ для населення і через уряд, і втовкмачив нам всім, що це от єдиний... Тут правда, Павло каже правду. Єдиний механізм, який треба застосувати саме в Україні. Саме так і було. І я, міністр соціальної політики, і переді мною стояло завдання, як захистити людей. Все. І в мене оця програма субсидій, яку я зробив. Олексій Юрійович, а можете пояснити? Я швидко скажу. Павло – фахова людина. Так само, як, до речі, і вибачте, і Рева, я нормально до нього. Вони фахові міністри були соціальні. Їм ставили завдання. Ви мусите забезпечити механізм роботи субсидіями. Вони казали так. Тут може бути тільки одна претензія. Дійсно, ось цей перехід на формульний підхід було проголосовано урядом Гройсмана 27 квітня 2016 року, через буквально 10 днів, коли вони зайшли в уряд. Не можна було цього робити, вони не готові були до цього. Але я розумію, проштовхнув Гройсман, проштовхнула Юлія Ковалів, яка тоді була в Міністерстві економіки, через і був тиск МВФ. Дозвольте. Я думаю, що у нас серйозна маніпуляція зі статистикою. А ви розумієте, що всі цифри, які оприлюднює сьогодні МОЗ і влада, це є фейком. Тому що ми, кожен з вас, стикається з реальною ситуацією в Україні, що у нас немає сьогодні доступу до тестування у людей, до безкоштовного. Є лише приватні клініки. Спробуйте досягнути безкоштовного тестування. Тому у нас люди не тестуються. Ви розумієте, що сьогодні не можна ковідного хворого покласти в жодну лікарню. Як це не можна було зробити місяць тому, так не можна зробити це сьогодні. І люди просто вирішують хворіти самим домом. Ви розумієте, що як місяць тому, так і сьогодні в Україні немає кисню сьогодні, щоб людей,
важкохворих піднімати і ставити на ноги. Це вже глибинні проблеми, але щодо тестування в Україні є серйозна проблема. Правильно, і відсутність. І тому брехня і омана, яка панує в цьому питанні, вона наштовхує на роздум. Можливо, просто хтось використовує цю історію для того, щоб виправдатися у своїх негативних економічних наслідках. Олександре, за місяць не треба попереджати, як я і говорила, за 7-10 днів. Можна я завершу? От тому, як фейкова у нас статистика, так у нас фейковий локдаун. Коли, вибачте, справді, я був в Чернівцях, вламується не при мені, я просто бачив цей процес. Поліція вламується в нічний клуб, який, вибачте, запустив там пару чоловік, просто вламується тупо. А поруч 150 кілометрів Буковель, гуляють, танцюють, ресторани відкриті, Дніпро, шманають, Харків шманають, зато Буковель але у нас мене виникає танцює. Питання, Тетяна, а... Коли ми говоримо про локдаун, давайте ж говорити, для чого цей локдаун потрібен і яка його мета. І правильно Олексій Юрійович сказав, ключове – розірвати ланцюги. І от влада нинішня, Зеленський, бачить, розірвати ланцюги – це закритий бізнес в усій країні. Щоб не комунікували уряд в ресторанах і це. І угрохать весь бізнес. От для нього це локдаун. А в усьому світі інакші підходи до розриву цих зв'язків. Це перше. Тестування, масове тестування і доступ до тестування, що людина, яка хворіє, має сидіти вдома, а у нас не знає людина, чи вона хворіє, чи ні. Хочу вам нагадати, ні. Що навіть там, де доступне тестування, все одно там є заходи, або там адаптивний карантин вихідного дня, або локдаун. Правильно. І от другий... Так що давайте не будемо перегинати і заводити... Це комплексний підхід. Правильно. Комплексний, щоб локдаун люди використали для перше тестування і зараз. Друге, про що кажуть світові, говорять. І друге питання. Це вакцинація. Це теж може розірвати цей коло. У нас сьогодні 51 країна почала вже 3 тижні тому вакцинацію Дякую, свого населення. Павло Розен. Про десакралізацію, чому відбувається це так з нинішньою владою. Перше питання, на мій погляд, два основних питання. Перше, постійна брехня Зеленського і його команди. І друге, це корупційні абсолютно махінації, які прикриваються так само безпосередньо, я переконаний, Зеленським і Офісом Президента. І це ми демонструємо все на тому ж самому локдауні. Перший локдаун. Ви ж правильно все кажете. Але давайте згадаємо, для чого вводила влада перший локдаун? Вони сказали, медицина у нас не готова, дайте нам 65 мільярдів, нам треба час, щоб медицину підготувати до другої хвилі, яка буде осінню. Осінь прийшла, немає ні ліжок, ні кисню, ні тестів, ні вакцин. І немає 65 мільярдів, які просто розікрали. А президент робить цього, у нас сама красива команда. Не звинувачувати, що ми поширюємо Павла право. Розенка, спасибі, що ви з нами сьогодні. Дякую, я єдине, що давайте не забувати про китайську вакцину, що її теж купують не напряму, а через українську фірму-прокладочку. Так що... Яка належить, яка спонсорувала одну это партію. Це не так. Слухайте, це не так. При покупці любої вакцини в країні покупки должен существовать представитель этой компании. Такой порядок. Послухайте, це неправда, це неправда. Європейський Союз напряму закупає вакцини у виробника продукції. Тільки у нас наша чесна влада купує вакцину через українську прокладку. Павло Розенко був з нами. Давай, рубай! А ну ж бутылбасы, давай! Я мэру посну. Да? Готовы? Да. Мэр нормально принимает. Там все нормально. Кузин Александрович? Я від дитинства. Кайся. Як ви там?